Вечір понеділка, 11 квітня, час підбити інформаційні підсумки першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, я вас вітаю, і протягом наступних 20 хвилин ми поговоримо на такі теми. Залишайтеся з нами. На Миколаївщині вшанували пам'ять в'язнів концтаборів та жертв нацизму. Миколаївські правоохоронці обшукали домівки жителів мікрорайону Ялти, вилучено наркотичні речовини, зброю та боєприпаси. З нагоди Міжнародного дня ромів в Миколаєві відбувся концерт ансамблю «Бахтале». Сьогодні в рамках вшанування пам'яті в'язнів концтаборів та жертв нацизму городяни поклали квіти до пам'ятного знаку на території колишнього концтабору «Шталаг-364», що в районі Темвод. Участь в заході взяли представники обласної та міської влади, колишні в'язні та небайдужі миколаївці. Миколу Прядко разом зі старшою сестрою та матір'ю забрали з рідної домівки за рік до звільнення Миколаєва. Йому на той момент було лише 4 роки, але ті жахіття, які довелося пережити, забути і досі не в змозі. Довготривалі піші переходи, переїзди задушливими товарними вагонами та маленькі кімнати, де в тісняві мешкали по 20-30 людей. Хотілося б, щоб пам'ять не угасала в тому часі, і молодь як-то воспринимала, интересовалась через своих бабушек и дедушек теми событиями. А наверняка в каждой семье были такие, которые пострадали в плане угона, принудительного угона на принудительные работы в период войны. Після великої перемоги додому до Миколаєва повернулося менше половини в'язнів. І більшість із них так і не знайшли своїх рідних. Моя прабабушка разом з моєю бабушкою, та була ще малолітня, були угнані в свій час теж в концлагері. Молодший братик моєї бабусі загиб від голоду. А дякувати Богові, прабабця моя і бабушка лишилися живі. За роки Другої світової війни з Миколаївщини на примусові роботи до Німеччини було вивезено понад 25 тисяч людей. Жінок та старших дітей змушували працювати на заводах, а малолітніх утримували в спеціальних дитячих будинках. Концтабори були переповнені полоненими, які вмирали від голоду та холоду. Кожного дня пам'ятати про ці жертви, тому що сьогодні, на жаль, те ж саме відбувається в нашій країні, коли вільні люди теж, скажімо так, є жертвами неоголошеної війни. Ми просто зобов'язані і повинні чтити пам'ять цих людей, як мінімум приходя і преклоняя коліна на місці їх гибелі або на місці увіковічення їх пам'яті о них. Рішення щодо відзначення Міжнародного дня звільнення в'язнів, концтаборів та жертв нацизму ухвалили ще 1962 року в рамках Конвенції ООН. Сьогодні подібні урочистості відбуваються в кожному районі області. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині з неофіційним візитом побував надзвичайний повноважний посол Таджикистану Файзулло Холбобоєв. Він зустрівся з керівництвом області. Були обговорені можливі перспективи співпраці. Хоча зустріч і не була офіційною, повноважного гостя зустріла чисельна делегація. Крім представників влади, у її складі були члени таджикської діаспори, Ради національних товариств Миколаївської області. Голова обласної ради Вікторія Москаленко подякувала за візит і висловила сподівання, що навіть неформальна зустріч принесе свої результати. Сьогоднішній ваш візит і те, що така підтримка депутатського корпусу, підтримка виконавчої влади свідчить про те, що все ж таки головне – це чесні і порядні відносини між нами, головне – це чесний і легальний бізнес і культурне співробітництво. Заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь розповів про розвиток економічних стосунків. І хоча поки що товарообіг між країнами незначний, є над чим працювати. В Миколаївському районі працює овочівницьке господарство «С-Росток», створене Бартами Садріддіновими, яке стало в Миколаївській області флагманом аграрного бізнесу і посідає лідируючі позиції в Україні. Але основним є інший сектор економіки. Наші економічні стосунки, які ми непосередньо з України, ведем у нас в основном в области энергетики. Вы знаете, что Таджикистан
в основной сектор более актуальный является энергетикой. У нас очень много гидроэнергетических КЭСов. И наша гидроэнергетика напрямую связана с Украиной, потому что вот это все турбины, которые мы используем, работают на турбинах Украины. Як зазначив посол, його держава і надалі підтримуватиме співпрацю з Україною в різних сферах. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Під Миколаєвом сталася дорожньо-транспортна пригода. Жахлива дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула молода жінка. Ймовірно, автівка, що рухалась трасою Р-06 Миколаїв-Ульянівка, потрапила у вибоїну на дорозі, перекинулась і вилетівши на узбіччя. Фіат рухався з боку Нової Одеси до Миколаєва поблизу села Костянтинівка. Він потрапив колесом в яму на проїжджій частині. Водій втратив управління, автомобіль різко пішов вліво, перетнув зустрічну смугу руху, кілька разів перекинувся і зупинився у полі. В Фіаті їхала родина – чоловік, дружина, їх діти, дівчатко у віці 5 та 1,5 роки. Від отриманих травм мати сімейства 82-го року народження загинула на місці події. Дітей швидка відвезла до обласної дитячої лікарні Миколаїв. За попередніми даними, загрози їх життю немає. Батько, що знаходився за кермом, також отримав травми, проте від госпіталізації відмовився. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці, за оперативною інформацією, санкціоновано шукають домівки жителів мікрорайону Ялти. В ході операції поліцейські виявили наркотичні речовини, зброю та боєприпаси. Співробітники Заводського відділу поліції спільно з представниками управління Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України перевіряли отриману інформацію про збут наркотиків у мікрорайоні. В результаті обшуків правоохоронці виявили наркотичну речовину канабіс, пістолет калібру 9 мм і 23 патрони, а також пластини з сильнодіючим лікарським препаратом димедрол. Були перевірені отримані факти. Здобуто доказову базу та отримано санкції суду щодо проведення обшуків у осіб, які причетні до скоєння зазначених кримінальних правопорушень. Судом Заводського району на підставі клопотань слідчого, погоджених з прокуратурою, було надано дозвіл на проведення обшуків у 8 помешканнях громадян в мікрорайоні Ялти. Вилучено направили на проведення відповідних експертиз до експертно-криміналістичного центру, за результатами яких і буде прийнято рішення щодо кваліфікації правопорушення та притягнення до відповідальності винних осіб. Тривають подальші слідчі дії в рамках кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини 2 статті 307 Карного кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних речовин, психотропних речовин або їх аналогів», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся концерт ансамблю «Бахтале» з нагоди святкування Міжнародного дня ромів. Чому для циганської спільноти це свято є найважливішим? Далі у випуску. Роми з усієї області зібралися сьогодні в Палаці культури «Корабельний», щоб поділитися з миколаївцями часточкою своєї самобутньої культури. Сьогодні хотілося б, щоб всі побачили циган з іншої сторони медалі, щоб розвернулися до них, як я в своє час, в общем-то, розвернулися другим оком, побачили цю національність, по-другому сприймали їх. П'ять років тому відбулася доленосна подія в житті ромів. У передмісті Лондона зібралися лідери циганських громад із 26 країн і провели перший конгрес ромів. Головна мета – заснувати організацію, яка б захищала права циган у всьому світі. На згадку про цю подію щороку в квітні святкують Міжнародний день ромів. За традицією, низку заходів проводять і в нашій області, де мешкає понад 2,5 тисячі ромів. У нас нет много праздников, именно национальных, День цыган. Он уже много лет празднуется, и он всемирный. И он важен не только для цыган, он важен для тех людей, которые тоже участвуют в нашей жизни, и поют, и танцуют, и радуются за нас. Есть много украинских праздников.
Вот, и вот есть такой вот один единственный праздник, День цыган, что и в Украине его как-то уважают. Очень большая возможность собраться вместе, посмотреть, повеселиться, вместе пообщаться. Поэтому это очень хорошо, и мы хотели бы, чтобы почаще такие праздники были, побольше. Ну, рома у нас разные. У нас рома православные. Вот это вот сейчас были мусульманские цыгане. Есть у нас католические цыгане. Поэтому наша задача – объединить всех рома, вот, чтобы они были все в дружбе, в радости и в благополучии. И вот на таких мероприятиях они общаются. Яскравим проявом взаєморозуміння між представниками різних національностей та віросповідань була звістка про заручений цигана Артура Білоусенка і азербайджанки Парі Алієвої. З цією подією закоханих привітали очільники циганського та азербайджанського товариств, а також всі учасники свята. В тому місці, дайте вас поздравити. Святкування Міжнародного дня ромів у Миколаєві було по-особливому яскравим і колоритним. І велика заслуга в цьому – засновника і керівника ансамблю «Бахтале», заслуженого працівника культури України Володимира Юрковського. Він зазначає, що є циганом не за національністю, а за покликом душі. Втім, саме йому вдалося об'єднати миколаївських ромів у єдину велику сім'ю, а ще зберігати традиції та історію цього народу. Поставлений пам'ятник в Кривоозерском районе в селе Красненько. Чествовалось юбилей столетия со дня рождения Прокофьева Тимофеевича, единственного цыгана, героя Советского Союза, который освобождал в группе альшанцев наш город. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в Жовтневому районі стартував другий фестиваль дитячої творчості «Золотий паросток». Сьогодні в селі Шевченкове відбувся перший відбірковий тур. В програмі заходу понад 60 номерів. Виступи вокальних, інструментальних та хореографічних колективів, театральні постановки одного актора і номери майстрів розмовного жанру. Фестиваль «Золотий паросток» не має обмежень. Головна умова для учасників – проявити себе. Я хочу, щоб всі дізналися, що мій подоляночка садок найкращий. Беремо участь для того, щоб розкрити свої таланти, показати свої здібності. І хочемо закликати молодих талантів до участі в таких фестивалях. Взяти участь у фестивалі мають можливість всі охочі віком від 3 до 25 років. Тут однаково сприймають і тих, хто давно займається творчістю, і тих, хто вийшов на сцену вперше. Адже організатори стверджують, що талант може проявитися в будь-кому. Специфіка фестивалю полягає в тому, щоб активізувати на території Жовтневого району саме фестивальну діяльність. Полягає у тому, щоб налагодити безпосередньо спілкування творчих колективів, окремих виконавців у своїй творчій середі. І для того, щоб нам, як керівникам сфери культури, побачити нові творчі номери, які були за рік створені. Фінал конкурсу проведуть влітку в Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. Саме там діти відкриватимуть свій талант наповну. В них пройшов якийсь процес, творчий процес, репетиції, якісь там щось вони творили, нові якісь номера вигадували. Тобто ми забираємо дітей з вулиці. Минулого року переможців фестивалю нагородили цінними призами, а для всіх учасників без винятку організували екскурсію у зоопарк. Цьогоріч організатори обіцяють більш масштабні екскурсії окремо для кожної категорії учасників, але до цього вони пройдуть складний конкурсний шлях. Подібні відбіркові тури пройдуть майже в кожному населеному пункті Жовтневого району. Відтак вже цими вихідними журі конкурсу прийматимуть у селищах Воскресенське та Первомайське. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївців запросили на театральний перформанс про італійський період творчості письменника Михайла Коцюбинського. Унікальна вистава «Ель Капреза. Листи Коцюбинського з острова Капрі» відбулася у муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки. «Ель Капреза» – вистава, створена на основі листів, які Михайло Коцюбинський писав з острова Капрі своїй дружині та коханці. Цікавий факт – жінці письменник адресував листи українською мовою, а коханці писав російською. Вистава – це цікавий приклад того, як класика може бути осучаснена. Наша задача – це популяризувати українську класику. Ми працюємо під гаслом «Популяризація України в Україні», «Дослідження України в Україні».
і тому не зовсім не дивно, що ми доїхали до вас. Такого Коцюбинського ми ніколи не знали, скільки б його особистих листів не читали, стверджують автори вистави. Тим більше, що її створили на основі матеріалів, які не вивчають школярі. А універсальний формат п'єси буде цікавий як дітям, так і дорослим. Хоча із самого початку при створенні медіавистави, наскільки я знаю, вона створювалася для середнього підростаючого, більш так між підростаючим і середнім поколінням, і акцентована більш на виховання молодого покоління. Але як показує практика, ми вже багато де показували медіавиставу, що вона викликає захоплення у абсолютно всіх верств населення. Після перегляду медіавистави ми мали дуже багато відгуків, що хочеться знову перечитати. Тобто ми її оживили сучасними методами, а також хочеться знову повертатися до текстів. І тема Коцюбинського зараз надзвичайно актуальна в Україні. Прем'єра медіап'єси «Елька Преза» відбулася в травні 2015 року на міжнародному фестивалі розповіді «Інтермеццо» у Вінниці. Після того її побачили київські глядачі, львів'яни, одесити, жителі Сєвєродонецька і Маріуполя, а тепер і миколаївці. Чому ми його взяли? Щоб показати якісь інші здобутки Коцюбинського, тому що Коцюбинський – це більше, ніж просто тіні забутих предків. І ми вважаємо, що треба його вивчати глибше. Робота над виставою тривала 4 місяці. Відже Світлана Рейніш створила неповторний відеоарт із фотографій письменника, острова і власних малюнків. Композитор Антон Дігтярьов поєднав народні мотиви острова Капрі, популярні італійські пісні з сучасними електронними ритмами. Музику і відео гармонійно доповнює голос радіоведучого Данила Хомутовського, який вживу читає листи письменника. Здесь уже известно, что я писатель. А для итальянцев – писатель, скриптор. Нечто священное. Поэтому мне кланяются и тепло приветствуют даже незнакомые люди. Правда, как это необычно, если сравнить с нашими драмами. Автори вистави мають у планах згодом представити п'єсу іноземному глядачеві. Дійсно, така мрія показати цю медіавиставу на самому острові Капрі. Це в Італії, ну, так як він там лікувався і писав звідти ці листи. А поки вистава подорожує містами України у своєму рідному турне. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Вокальна студія Миколаївського будинку вчителя підтвердила звання народного самодіяльного колективу. Звітний концерт артистів відбувся в будинку вчителя, а на ньому побувала і наша знімальна група. Співочі освітяни багато років поспіль радують миколаївців своєю творчістю. Хоча колектив і вважається самодіяльним, рівнем виконання пісень не поступається професійним виконавцям. Це не тільки талановиті вчителі, котрі співають, плекають українську нашу рідну пісню, але і репертуар від класики до сучасності. Вчителі ходять до нас у студію, вчаться вокалу, співають. У нас є багато виїзних концертів по школах міста. Концерт має назву «Талантам обрана дорога». І дійсно, таланти миколаївських вчителів знайшли своє визнання. Багато учасників вокальної студії стали лауреатами та дипломантами обласних конкурсів та фестивалів. Олена Ігнатенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Все, на сьогодні такими ми побачили події понеділка 11 квітня. Журналісти телеканалу «Миколаїв», я з вами з найкращими побажаннями прощаюсь і бажаю, аби день наступний приніс лише гарні новини. В ефірі побачимось.